Скоротити шлях на 200 кілометрів. Міжнародну паромну переправу на Дунаї відкрили також і для пішоходів, пасажирського та легкового транспорту. Аби потрапити до сусідської Румунії, необхідно пред'явити негативний результат ПЛР-тесту, зроблений не більше як 48 годин тому. Також у списку обов'язкових документів потрібно мати підтвердження необхідності в'їзду або транзиту, бажано з перекладом на румунську мову. Щоб в'їхати до нашої країни, вже традиційно потрібно мати на руках негативний тест на ковід, зроблений не більше ніж за 2 дні до поїздки, та страховку. Тим, хто їде з метою транзиту, підтвердження необхідності в'їзду без ПЛР-тесту з обов'язковим виїздом з держави протягом 2 діб. Нагадаю, переправу від українського села Орлівка до румунського міста Ісакча відкрили 10 серпня минулого року, але винятково для вантажівок. Щоденна пропускна здатність переправи становить близько 200 вантажівок і 500 легкових машин. Пасажиропотік – 1500 людей на день.